Спортивний майданчик Тернопільської української гімназії став місцем збору усіх учнів та вчителів навчального закладу для початку проведення показового дня цивільного захисту, який відбувся 22 квітня. Цей захід є не новим, але останнім часом він набув неабиякої актуальності. Це пов'язано з ситуацією, яка є в нашій державі. І проаналізувавши за всі роки, які я працюю в школах, напевно, два останні роки до цього дня учні, вчителі, і батьки і технічний персонал ставиться з більшою відповідальністю. Зараз якраз почалися весняно-польові роботи. І діти часто, навіть не знаючи, що це вибухонебезпечний предмет, підходять до нього. Тому ми сьогодні запросили і піротехніків, які наочно покажуть нашим діткам всі ці вибухонебезпечні предмети. Ми сподіваємось, що такий день систематизує і узагальнить їхні знання. І ми хочемо, щоб діти це знали, але просимо Бога, щоб ці знання на практиці їм не довелося ніколи застосовувати. На зібрання запросили рятувальників, правоохоронців, медпрацівників. Школярів знайомили з основними вимогами безпеки, яких необхідно дотримуватись у повсякденному житті, навчали користуватися засобами індивідуального захисту. Ми сиділи на уроках, а потім придзвоніло 3 дзвінка. Вчителька сказала построїтись парами, і ми пішли. Потім пішли в гардероб, взяли куртки і прийшли сюди, і тоді нам директор розказував про евакуацію. Показові навчання для учнів гімназії провели працівники обласного управління внутрішніх справ. Підліткам випала можливість поспілкуватися зі справжніми професіоналами своєї справи та дізнатися багато цікавого про нелегку та ризиковану професію міліціонера. Показали озброєння, яке знаходиться на озброєнні в органах внутрішніх справ, і також старшокласникам дали цю зброю розібрати, зібрати, щоб діти, старшокласники вміли користуватися зброєю, вміли її розібрати, вміли приєднати магазин, так само вміли використовувати прийоми самозахисту. Приміряли учні й спецспорядження правоохоронців – шоломи, бронежилети та маскувальні костюми. Найбільше старшокласників зацікавили прийоми самозахисту, які продемонстрували працівники міліції. Вони спостерігали за складною технікою рукопашного двобою, просили міліціонерів навчити їх кількох основних прийомів самозахисту. Тренування тривало цілий урок. Я навчився тут багато прийомів, і, чесно, я навіть не очікував, що так можна зробити, бо є багато випадків, що на тебе нападають по одному, і ти не знаєш, як захищатися, тільки все по стандарту. А тут навчився багато нового, що може мені допомогти в майбутньому, і мені дуже сподобався тренінг. Подібні заходи, вважають працівники міліції, виховуватимуть у дітей прагнення стати гідними захисниками своєї держави та допоможуть учням визначитися з вибором професії у майбутньому.